Це подкаст «Відбудова» від аналітичного центру Vox Україна, де ми говоримо зі змінотворцями, які знають, як відновити та посилити Україну після перемоги. Бо відновлення країни – це справа кожного з нас. Перший цикл випусків присвячений цифровізації. Ми комплексно розглядаємо це питання з різних аспектів, різних точок зору і з боку різних людей, які до цього залучені. Сьогодні будемо говорити про дані. Мене звати Юлія Мінчева. Починаємо. У мене сьогодні в нашій такій студії воксівській Володимир Вахітов. Він директор Інституту повідникових досліджень American University Київ. А також, зокрема, в якості такої громадської роботи Володимир є членом експертної ради при Державній службі статистики. Правильно? Зараз ми про це теж поговоримо. Вітаю, Володимир, раді, що ти в нас тут є. Добрий вечір. Ми почнемо з базового і такого засадничого. Для чого взагалі треба перепис? В Україні давно не було перепису. Я добре пам'ятаю, здається, єдиний перепис, який в нас був, бо це був 2001 рік, мені було 8. Я пам'ятаю, що приходили зінички додому, питали, це було дуже цікаво. Взагалі цікаво, коли восьмирічку хтось питає про щось серйозне, і він потім про це відповідає. Після того не було, хоча за, як це правильно сказати, за методикою перепис мають бути кожні 10 років, правильно? Це кожні 10 років – це рекомендація ООН. Угу. Якщо подивитися зараз на карту, де проводилися переписи, коли і як, то Україна – одна з дуже небагатьох, яких перепис був більше 20 років тому. Тобто от ми ще в циклі 2000 року, а вже деякі країни провели переписи в циклі 20-х років, тобто 20-го року. Тобто ми більше ніж на 20 років залишаємося позаду. І для чого потрібний перепис взагалі? Ну, перше питання, яке цікавить всіх, скільки нас? Про це навіть Вакарчук питав, скільки нас, так? І насправді це питання, яке найбільше цікавить і не спеціалістів, і органи державної влади, для того, щоб зрозуміти, які у нас демографічні тенденції, скільки у нас пенсіонерів, скільки у нас матерів, скільки у нас людей без батьків, скільки людей повимагають соціальної допомоги, скільки людей ми очікуємо в школах, в університетах, виходять, хто буде виходити на пенсію, скільки поїхало, скільки, можливо, повернулося. Тобто тут є цілий величезний список питань, який відповідає на питання, скільки людей в кожній категорії. І це от, коли Дубілет проводив електронний підпис, електронний перепис заочний кілька років тому, 18-19 рік, да, то це було основне питання, на яке він намагався відповісти. І мені здається, що принаймні на це питання вони з якоюсь точністю відповісти змогли. Далі наступне питання – це питання, яке стосується спеціалістів, але яке безпосередньо впливає взагалі на всіх. Ми намагаємося зрозуміти не просто, скільки нас на загал, а розрізати нашу популяцію на різні підгрупи і зрозуміти, скільки людей в кожній підгрупі. Тобто ми хочемо не просто знати, скільки у нас в країні пенсіонерів, а ми хочемо знати, скільки у нас конкретно пенсіонерів, або скільки у нас людей віку від 65 до 75 років у Броварському районі Київської області. Або ми хочемо точно знати, от скільки дітей віком від 7 до 17 років зараз живе в Харкові, от прямо от зараз, для того, щоб зрозуміти, як планувати соціальну інфраструктуру, як планувати. І це так звані розрахунок вагів. І от для цього проводиться перепис що 10 років, для того, щоб поновлювати оці ваги, і щоб розуміти, яким чином ми можемо потім творити вибірки. Тому що коли ми творимо вибірку, ми хочемо, щоб вибірка була репрезентативною. Ми не можемо щоразу опитувати 35 мільйонів людей, ми можемо опитати 5, 10 тисяч, 2 тисячі. І в принципі, з точки зору статистики, якщо у нас є 2 тисячі людей, але вибраних абсолютно випадковим чином, то вони за статистичним законом можуть представляти популяцію, про яку ми питаємо. Але що означає репрезентативно? Це означає, що якщо у нас є тисяча людей, то ця тисяча людей має більш-менш відповідати популяції, яка нас цікавить. Тобто нам цікаво, щоб якщо у нас в усій популяції, наприклад, 16%, скажімо, студентів,
то нам хочеться, щоб в нашій вибірці також було рівно 16% студентів. При цьому, щоб зберігалася не тільки така структура, але щоб зберігалася гендерна структура, щоб зберігалася регіональна структура, щоб ми більш-менш відтворили в нашій виборці основні параметри популяції. І саме це є найважливішим, для чого переводиться перепис, тому що потім на ці ваги звертає увагу Держстат, звертають увагу всі соціологічні служби, абсолютно всі вибіркові дослідження, які є, їм потрібні ваги для того, щоб це робити. Цих ваг у нас немає. Все, що ми знаємо, ми просто можемо трошечки їх порахувати на основі якихось змінних даних, але далеко не всі дані попадають в реєстр. Тому ваг цих у нас немає взагалі. Чи що ще дає цей перепис? Крім того, що це така узагальнена історія, це треба там для вагів і далі досліджень, чи є там якась інформація, якої не можна знайти через інші, чи там зібрати докупи через інші реєстри? Що це за інформація? Перепис дає питання ідентифікації людей, якої в реєстрах немає. Тобто питання найпростіше, наприклад, якою мовою ви розмовляєте вдома, або якою мовою ви розмовляєте на роботі. 3-4 мовних питання могли б абсолютно чітко закрити питання, скільки у нас в країні є людей, що є російськомовних, етнічно росіян. Цієї інформації ніде немає. Тобто людина може народитися в Росії, розмовляти українською, людина народилася в Україні, розмовляє російською, людина ідентифікує себе як українець або росіянин. І це, до речі, цікаво, тому що попередній перепис у нас був у 89-му році, це останній радянський перепис був. І порівняно, якщо порівняти кількість людей, які ідентифікували себе як українці, то між цими переписами там був великий стрибок в даних. І це дуже цікаво, тому що як почалася історія Незалежної України, дуже багато людей стали ідентифікувати себе, що вони є українцями, етнічно українцями, і стали говорити, що вони розмовляють українською мовою, навіть якщо вони користуються українською мовою не 100% часу, а, наприклад, лише на роботі, або лише вдома, або лише в публічному просторі. Все одно вони ідентифікують себе як українці. І цих речей, наприклад, немає. У нас немає, наприклад, релігії, взагалі віросповідання, при тому, що ми приблизно собі уявляємо, але у нас відбулися тектонічні зміни в релігійному житті людей. Дуже часто від того, яке у людини віросповідання, дуже залежать деякі вибори, яка людина робить. Наприклад, вибір щодо того, чи брати собі реєстраційні документи, вибір, чи хоче людина бути донором крові, вибір, чи хоче людина вакцинуватися. І це дуже важливі питання, навіть чи хоче людина, можливо, евакуюватися, тому що в нашому дослідженні ми такі натяки ми також побачили. А що це за дослідження? Ми робили влітку дослідження евакуації, евакуаційної поведінки, евакуаційних намірів людей. Ми можемо про це окремо якось поговорити. Там. Це про те, що впливає на рішення людей евакуюватися. Ми опитували людей з регіонів, які були напряму з тих регіонів, куди прийшла війна. І ми побачили, що, наприклад, люди, які говорили, що до війни вони говорили російською мовою, серед них трошечки менший відсоток евакуювалося з тих самих населених пунктів. Тобто вони трохи менше очікували якусь загрозу. Ми не могли оцінити релігійність, тому що у нас є якась там різниця, але ця різниця не є великою статистично значимою, тому що у нас дуже мала вибірка, і у нас мало людей, щоб сказати про це з впевненістю, але у нас є така підозра, що люди, які ходили до православної церкви російського патріархату, у них були зовсім інші сподівання, очікування від того, чого можна очікувати в результаті цієї війни. І тому це важливо знати, скільки їх і де вони розташовані, зрозуміти, який у людей настрій. І це також цього немає в жодних адміністративних даних. Більше того, через те, що у нас відбувається постійний якийсь рух населення, через те, що у нас постійно люди живуть не там, де вони прописані, нам бажано зрозуміти, де вони живуть. Де вони живуть. Тобто перепис взагалі то ідеально, от з того, як воно почалося, от в Україні перший перепис це ще від монголо-татарського іга почалося, чесно кажучи. Податки треба було, напевно, збирати, то треба було знати. Вони хотіли знати, і був реєстр війська запорозького. Всі ці переписи вони проходили таким чином, що переписчики приходили до хати. Як і зараз. І потрібно зрозуміти,
розуміти, от, тобто одиниця перепису – це домогосподарство. Нам потрібно зрозуміти, скільки домогосподарств, скільки в них, який склад цих домогосподарств, хто там живе. І саме тому зараз під час війни це дуже важко зробити, тому що кілька мільйонів домогосподарств, вони фактично розділені, або вони не там, де вони живили постійно. А взагалі, тут ми зараз на два розгалуження підемо. Перше, це якраз, чи може бути інший спосіб проведення перепису, крім такого фізичного обходу квартир, будинків, територій і такого дослідження, чи є в цій квартирі домогосподарство, чи немає. Це там перше питання, а далі поговоримо про те, чи можна під час війни взагалі, або катаклізмів природних, в інший спосіб проводити переписи. Щодо питання, яким чином ще можна проводити. Наприклад, одна з найстаріших контор, яка найкраще знає цей перепис, це Census Bureau в Штатах. Це, ну, так і називається, перепис бюро. Да, бюро перепису, так. Да. Вони найкраще, мабуть, знають про те, як проводити перепис. І я вичитав, що вони інколи розсилають переписні листи, респондентам, при тому, що воно супроводжується величезною пояснювальною роботою, що це важливо, це потрібно. І вони мають десь відсотків 15, 20, 25 відповіді лише. Людям не дуже хочеться відповідати, тому, можливо, є варіант опитувати людей телефоном, але це також трохи важко, тому що нам потрібна база телефонів, і нам потрібно розуміти, що у всіх людей цей телефон є, щоб він зберігся. Тобто у нас немає єдиної всеохопної бази всіх телефонів по всій країні. Та може і не всі люди мають телефони раптом? Ну, не всі люди мають телефони, але принаймні так. Тобто тут є такий підход, що спочатку робиться таке вибіркове дослідження, щоб зрозуміти хоча б примірно, приблизно, що у нас взагалі відбувається з населенням, а потім деякі окремі верстви, до них різні підходи. Тобто до когось, там, наприклад, до людей, які трохи молодші, їх можна спробувати опитати через iPhone, через телефон, або через якусь апку на мобільному. Більш таргетовано підійти до перепису. А когось потрібно прийти особисто, до когось потрібно взагалі там приїхати, бо вони там собі живуть в своїх Карпатських горах, і ти там з полонини на полонину будеш півдня їздити, за тиждень опитаєш, дай Боже, що 5 сіл, ну таке. Або потрібно комусь, можна комусь по телефону, це якщо це міське населення, тобто воно більш компактне, то там трохи простіше. Якщо населення розпорошено, то важко. І тому насправді немає чіткої альтернативи без дуже-дуже великих витрат. Будь-яка людина, яка працювала з даними, вона може сказати, що найбільша частина часу, яка витрачається на роботу з даними, це попередня чистка. Збірка. Чистка. Тобто зібрати можна достатньо швидко, але от почистити, все да, узгодити, щоб зрозуміти. Щоб далі можна було з нею працювати. І оце, це основна робота, яку нас насправді робить Держстат. Тобто вони спочатку збирають статистичні форми, а потім вони їх уточнюють, вони перезвонюють респондентам, вони намагаються зрозуміти, чому у вас там в минулому році було 300, а в цьому році 30 тисяч. Це, ну, це друковка чи що тут. Добре, попрацювали. Коли так було? Тобто вони намагаються ці помилки виловити, але це дуже важка робота, і їм майже неможливо автоматизувати. Тобто виходить, що можна використовувати певні цифрові там інструменти, просто треба вирішити, чи вони там доречні для там тої категорії, яку ми хочемо опитати. А чи можна це зробити теоретично під час війни, або там якомога швидше після завершення якоїсь активної фази? Чи насправді умовно, якщо ми там зараз не проводимо, то будемо чекати, не знаю, 10 років по війні чи наступного циклу? Прямо зараз як немає сенсу проводити, тому що через те, що, як я сказав, домогосподарство розтрощені, розділені і переміщені. І ми кажемо про дуже нетривіальну частку домогосподарств. Ми кажемо про, за різними оцінками, від 5 до 10 мільйонів домогосподарств. Третина. Це майже третина населення. Вони десь, вони не там, де вони жили. Причому, якщо домогосподарство розділене, чоловік на фронті або приїхав в якесь інше місце, а дружина з дітьми десь за кордоном, то це ще важче. Тобто перепис з цією метою, з якою ми його хочемо провести, зараз проводити просто не має сенсу. При тому, що оскільки йде війна, то тут йде питання про те, а чому ви задаєте такі питання, а куди ці питання підуть, а докажіть, що ви з Держстату, не зрозуміло хто, а не ДРГ. І плюс є також питання, що
принаймні якісь дані, якщо вони починають десь там зберігатися, то їх досить важко можна зберігати, вберегти. Тобто, якщо відбудеться протягом війни якийсь виток цих даних, ну це дуже добре для ворога, який буде дуже чітко розуміти, скільки людей де живе, і це важко засекретити зараз, тому що дуже велике розповсюдження і хакерства, і мереж. Тому я не думаю, що протягом війни можуть бути якісь такі переписи. Але історія знає, наприклад, таку річ, як реєстр британців у 39-му році. Де саме? В Британії. Реєстр британців в Британії, цікаво. Тобто, яка була в тому, значить, потреба? У них попередній перепис проводився в 31-му році. Ага. І коли німці почали бомбардувати Лондон, так званий Бліц, угу, то вони спалили архів, і результати перепису взагалі нічого не було. І Британія – це країна, яка дуже сильно на початок війни залежала, і взагалі вона залежала від імпорту їжі. Uh-huh. І тому вони майже на початку ввели раціонування, картки, uh-huh, тобто потрібно було чітко зрозуміти, скільки людей, скільки яких категорій, скільки людей потрібно прогодувати. І тому вони зробили не стільки перепис, щось таке переписоподібне, і вони його назвали «Register». Uh-huh. І там були точно от для кожної людини, от прямо можна ці картки подивитися, людина, її день народження, її точна адреса, mm-hmm, де вона живе на момент перепису. Вони це зробили там протягом дуже короткого часу. Менша країна. І вони це розсекретили нещодавно, тобто десь в 20-му році можна там будь-яка людина може зробити про себе запит і подивитися, що там, де вона, де були її предки, дідусі, бабусі в 39-му році. Але це було для того, щоб забезпечити функціонування країни протягом війни для воєнних цілей. Ну, в нас теж є зараз така проблема. Якщо не з усіма людьми, то з там людьми, які внутрішньо переміщені, як мінімум, тому що треба, напевне, там державі розуміти, кому хто в більш скрутних там стан потрапили чи ні. А це от реєстр, він наскільки, ну, не коректне буде питання, наскільки він там повний, не повний, бо залежить ще й від того, чи людина сама в нього внесла, там зареєструвалася, або бути внесеною в цей реєстр. Чи є потреба в якихось таких реєстрах окремих для України зараз? Чи ти бачиш цю потребу? Насправді, якщо подумати, навіщо потрібний реєстр внутрішньо переміщених осіб, це для того, щоб люди отримували допомогу. І тут є, звичайно, деякі моменти, кого вважати внутрішньо переміщеною особою. Тобто от, ті люди, які потребують допомоги, вони повинні були зареєструватися і проводилася робота, щоб вони реєструвалися. У них є свої спільноти по містах, по якихось регіональних спільнотах. І вони, в принципі, реєструються, і держава більш-менш знає тих, кому потрібна допомога, хто є внутрішньо переміщеною особою. Там, звичайно, його можна буде чистити, бо після того, як було звільнено частина Київської, Сумської області, Чернігівської, там, Харківщина, Херсонщина, хтось повернувся, і вони вже не вважаються внутрішньо переміщеними особами, але якщо вони втратили майно, квартиру, машину, когось із рідних, то вони все одно мають бути в якомусь реєстрі, бо їм їм можна надавати допомогу, і вони мають право на отримання цієї допомоги. Тобто ці реєстри, вони з ними більш-менш проста ситуація. Більш складна ситуація – це з солдатами, з ветеранами і з їхніми родичами, особливо з їхніми вдовами, на жаль, тому що це інформація, яка є засекреченою, і навіть кількість людей в цьому реєстрі – це була дуже важлива інформація для ворога. І тому я не знаю, чи збирається така інформація, чи ні, на рівні держави. Тобто я думаю, що на рівні якихось організацій, або, можливо, не дуже офіційно збирається, ну, тобто принаймні Міністерство оборони знає, де живуть родичі солдат, але в цілому ця інформація протягом війни, її дуже небезпечно взагалі говорити про те, що така інформація існує. Тому що це дуже-дуже важлива інформація для ворога. Тому протягом війни перепису не буде, і після того, як війна закінчиться, як мінімум пару років, перепису також не буде, тому що ці два роки це потрібно для того, щоб воно більш-менш устаканилося. Там, якщо подивитися на те, на яких засадах зараз наші біженці в Європі, то у них там зараз умови тимчасового прихистку,
І вони приймаються національними парламентами у вигляді закону, який їм додає прихисток на певний час. І оцей певний час – це один рік, два роки, півтора роки, можливо, три роки. Воно може бути продовжуватися рішенням парламенту щороку, але як тільки закінчується війна, то я думаю, що вони скажуть, ну все, до побачення. Там, або одразу, або дадуть якийсь перехідний термін. Тут як закінчиться перехідний термін, буде зрозуміло, де опиниться більшість людей, які виїхали з України. Чи вони намагаються залишитися там, чи буде в Європі щось приймати, бо не зрозуміло, що тут ще залишиться, чи буде куди заповертатися. Да? Тому питання в тому, яким чином оці рух людей принаймні хоча б якось припиниться, а з іншого боку, люди, які переїхали всередині України, їм також потрібен певний час на адаптацію, і от вони якийсь час, коли вони адаптуються, то найскоріше не всі з них будуть повертатися назад. Так само, як після того, як воєнні дії на Донбасі в 15-му році більш-менш завщухли після Мінських угод, далеко не всі люди повернулися навіть в свою область. При тому, що більша кількість біженців на Донбасі, вони переїхали саме в Донецьку, Луганську область, на українську територію, але в той самий Бахмут, до речі. Населення Бахмуту збільшилось вдвічі з 2014 року. Але в цілому не можна сказати, що, ну, можна навпаки твердити, що люди почали шукати собі якогось іншого життя в інших місцях, вони переїжджали, вони намагалися там закріпитися. Я чув від деяких біженців про те, що от ми виїхали з Маріуполя, ми приїхали в Київ, ми не хочемо більше нікуди їхати. Ми не хочемо їхати до Львова, до Вінниці, до Полтави, ми хочемо залишитися в Києві, будувати своє життя нове тут. Тобто це має певний час пройти, і після цього можна проводити перепис. Тобто от закінчення війни плюс десь 1-2 роки на підготовку, на адаптацію цього всього, на розробку листів нових, на розуміння, що нам взагалі потрібно. Супер. Ми ще окремо в інших випусках цього подкасту будемо говорити про безпеку даних, про відкриті дані, які зараз закриті, які з них треба відкривати, які ні. Тому слідкуйте за наступними випусками. А зараз повернемось цікаво до частини з переселенцями, які зараз за кордоном. І така відома теза, такий наратив, який люблять особливо в соцмережах про нього розповідати, це там про українську діджиталізацію і легкість, і про там на противагу якусь заскорубілу бюрократичну історію в інших країнах. При тому дуже часто люди стикнулись як із відсутністю умовної дії в себе там в умовній Німеччині, так і з низькою якістю реєстрів, які є в Україні, тому що коли тобі треба щось зробити дистанційно, коли ти там не можеш якось фізично пролобіювати там певну довідку чи щось, з'ясовується, що, наприклад, в тебе є там помилка в якомусь реєстрі, яка тобі далі умовно може блокувати там все. І ти там потім можеш, не знаю, місяцями намагатися відновити там паспорт чи ще якісь речі, тому що, наприклад, немає коректної там інформації про тебе в свідоцтві чи що в якихось інших реєстрах. І, тобто, паралельно в тебе існує дві такі сторони однієї тої ж моделі там роботи з даними в країні, де з одного боку там спрощений до них доступ, ось секунда тобі все підтягується, з іншого боку інформація, яку тобі можуть підтягнути, або навпаки не можуть підтягнути, є там більш ключовою, ніж насправді сам факт того, що воно там за 2 секунди в тебе в телефоні відобразиться. Як ти можеш це прокоментувати? Яка ситуація з реєстрами? Якщо ми умовно зараз не проводимо перепис, можливо, ми можемо якось зайнятися, поки чекаємо або там наближаємо перемогу, зайнятися чистотою даних і роботі з реєстрами? Ой, в 2016 році, коли стартував проєкт TAPAS USAID-овський, ми тоді проводили велику конференцію, яка називалася «Робота з відкритими даними». І ми тоді підняли питання інтероперабельності. Наскільки поясни різні... одразу, бо не всі були на конференції, знаєте, така інтероперабельність. Наскільки різні відомства в країні погодились би об'єднати свої реєстри, якийсь єдиний супер-мега-реєстр, почистити його нормально, з тим, щоб можна було ідентифікувати людину однозначно. І виявилося, що кожна структура бачить свій реєстр як свою вотчину, і вони дуже сильно не хочуть віддавати дані свої, тому що вони вважають, що це їхня цінність, це їхня от те... Священний грааль? Ні, не просто священний грааль, це... якийсь актив, яким вони можуть торгуватися там. Тобто вони не бачать в цьому якоїсь державницької позиції, вони бачать в цьому дуже, дуже свій суто, свій власний інтерес.
І я пам'ятаю, що були дискусії між міграційною службою, Міністерством внутрішніх справ і прикордонною службою щодо того, у кого має бути реєстр громадян, а ще додатково, що в нас є. Зараз у нас кожна людина повинна мати оцей ідентифікаційний код, який там зараз називається номер податковий там якийсь. Але знову тоді питання, наскільки всі цей код мають, тому що деякі люди не хочуть мати цей код по релігійних мотивах. Деякі люди ще не доросли для того, щоб його мати, тобто більшість дітей його не має. Тобто його мають тільки ті діти, які отримують певну допомогу від держави. Або, наприклад, якщо це діти шкільного віку, якщо вони отримали якусь там нагороду від району, президента, області, грамоту, яка передбачає виплату якусь, то діти також мають отримати цей код. Але в цілому це не є от для всіх. І плюс багато пенсіонерів не обов'язково його можуть мати, тому що пенсіонерам було дозволено замість його коду робити номер просто за номером паспорту. Номер паспорту. І тому, що ми маємо кілька досить великих реєстрів, в яких нібито є абсолютно більшість громадян. Але не всі. Але не всі. Але, і ми не знаємо, немає всіх. І ми не маємо жодної ідеї, скільки у нас громадян, яких немає в жодному реєстрі. Тобто люди так чи інакше в багатьох реєстрах не є, але от очолити цю роботу, зробити це інтероперабельно між всіма, зробити це таким чином, щоб воно інформація проходила просто от по номеру людини від реєстра в реєстр, при цьому, щоб ці відомства не чинили перепон, ну це величезна задача. Я насправді дуже сподіваюся, що з призначенням нового віце-прем'єра з цифровізації це якимось чином сунеться. Але знову таки питання, інше питання, це питання захисту даних. Бо була така історія буквально перед війною, що база даних моторного бюро, вона витекла в ворога, і в результаті росіяни прекрасно знали, хто де живе, і вони в деяких населених пунктах з цієї бази йшли просто по адресах до конкретних людей. І це така штука, що знову таки, наскільки ми хочемо, щоб в нашому контексті це такі не уявні загрози, а неймовірні, а цілком ймовірні. І це дуже небезпечна штука. Тому питання захисту інформації це одне з найголовніших питань. І плюс ще одне питання це питання довіри насправді. Тобто, наскільки люди довіряють державі окремо або окремо певному органу влади і наскільки вони згодні давати туди свою інформацію, уточнювати свою інформацію, робити запити про себе, наскільки це легко їм зробити, наскільки це доступно, наскільки вони можуть отримати інформацію про себе всю, щоб наскільки вони можуть знати. Тобто тут довіра працює в обидва боки, наскільки держава довіряє своїм громадянам також. Тобто якщо держава збирає все це адміністративно, от я сказав, а ти мені сюди принеси, ну, люди не будуть дуже сильно ділитися, люди не будуть дуже сильно перейматися, якщо інформація про них записана неправильно. Ну, так, такий формалістський буде підхід. З іншого боку, я колись намагався отримати собі електронний підпис у податковій. Вони кажуть, напиши свій адрес. Ну, от я пишу адрес, вони кажуть, не так. Я пишу знову, вони кажуть, не так. Чому? Тому що у нас немає реєстру вулиць. І в залежності від того, як ми пишемо вулицю, ми бажана, Миколи бажана, Мікола Бажана будинок 5, Мікола Бажана 5 через кому, 5 кома Мікола Бажана. Це все різні адреси. І вони кажуть, от ви знаєте, от воно не збігається з тим, що у нас є. А як у вас є? Ну ви ж реєструвалися, ви маєте знати. І це мене настільки тоді вибішувало, тобто, ну ви бачите, як воно перед собою. Ну скажіть як, я так напишу, тобто мені байдуже. Але через те, що немає цього реєстра вулиць, ідентифікатора, немає якоїсь уніфікації, немає стандартизації, щоб немає. Всім було простіше насправді. Розуміння реально, немає. От цього немає розуміння необхідності цього. Тобто дуже часто дані, які приходять навіть з підприємств, вони також приходять абсолютно не уніфіковані, або адміністративні дані, вони приходять не уніфіковані, вони приходять абсолютно по-різному, різні поля, по-різному заповнені, різна наповненість полів. Одні ті самі, от якщо подивитися збірники обласні, от статистичні обласні збірники, кожна область свій власний збірник випускає, які з іншим інколи просто не сходиться. Тобто в одному є інформація по районах, в іншому нема. І ти такий сидиш і думаєш, де і мені що, це взяти, що робити. Не гірше, що ти просто з цією інформацією далі не можеш її там використати для запозначення. У тебе просто є і є. І тут я просто вже підсумовую
підсумовуючи нашу розмову, задам останнє таке майже бліц, але широке питання. А які ж нам дані будуть найбільше потрібні для відбудови? І якщо б можна було там змінити одну-дві ключові речі в роботі з даними, окрім того, щоб там почистити якісно, зробити реєстри, можливо, зробити якусь уніфікацію, важливо для того, аби там повоєнні процеси відбувались краще в цій країні, щоб це було? Я думаю, що одне з того, що нам потрібно точно, це розуміти кількість і якість людського потенціалу. А що ти маєш на увазі під якістю? Кількість більш зрозуміла категорія, а от якість людського потенціалу? Нам потрібно більш-менш знати, освіта? Розуміти освіта, навички? Можливо, досвід роботи, можливо, навички, можливо, знання мов, можливо, знання якихось специфічних навичок, які пов'язані з цією самою цифровізацією. Тобто, наскільки людина може вільно володіє комп'ютером, телефоном, наскільки у людини є оці навички. Тобто, людський потенціал – це штуки, які досить важко виміряти, але це можна зробити за допомогою досліджень з економіки праці. Але щоб їх якісно зробити, потрібний перепис. Потрібний банк. Тобто, перепис ще забезпечує адресну базу, з якої потім соціологічні агенції, вони просто рандомно витягують собі вибірки. От я розмовляв з данцями, у них є така штука, і вони кажуть, ми просто задаємо запит в статистичну потреби. Службу, і вони нам витягують, от просто роблять список адресний, ми за цим списком йдемо, і ми отримуємо випадковим чином щось. Це так, як робиться оце Каті, Computer Assisted Telephone Interview, коли люди це описують. Тобто, оце от потрібно вперше. Друге те, що нам потрібно розуміти, яка у нас залишилась інфраструктура. Тобто, які у нас був нанесені збитки інфраструктурі в цілому, по галузях, по населених пунктах. Інфраструктура – це означає і дороги, і комунікації, і електрогенерація, і виробництво. І що у нас взагалі залишається? Тому що я думаю, що після війни у нас дуже сильно зміниться фізична географія України, економічна географія. Тобто так, у нас... Я сподіваюся, що фізична не зміниться. Вона вже змінилася, насправді. Тобто, у нас, по-перше, у нас є зневоднення півдня, по-друге, у нас є мінні поля, і по-третє, у нас деякі ліси були знищені снарядами або дуже сильно пошкоджені. Це означає, що вони є непридатні, і деякі поля непридатні для сільськогосподарської діяльності. Тобто, сільськогосподарська і взагалі економічна діяльність буде зміщуватися в центр України або навіть за Дніпро. І це означає, що зростання, що те, що Донбас був дуже густо населений, найскоріше цього вже більше не буде. Тобто густо населеними будуть інші регіони. Я думаю, що це центральна Україна, понад Дніпром все, і можливо от все, що ближче до Заходу, якщо там будуть створені нормальні економічні умови. А для цього потрібно зрозуміти, наскільки взагалі є потенціал в цих містах. От те саме, якщо подивитися Луцьк, Рівно, Львів, Вінниця, Тернопіль, Франківськ. Це от найбільші міста, також щось менше. Наскільки там є потенціал зростання? От наскільки вони готові прийняти в себе ще в населення, як їхнє, як половина того, що в них є? Тому що воно рано чи пізно, воно туди все буде переміщуватися. Тобто, от в Вінницю переїхало кілька сотень підприємств після початку війни. І вони вже там почали працювати, вони почали місця там створювати. Тобто це означає, що не повернуться назад, навіть так, якщо умовно там все буде в якійсь страшній перспективі. Цей проєкт, який робить КІСИ разом з Світовим банком і Мінекономіки, Росія заплатить, де вони рахують ці інфраструктурні збитки. Це дуже хороша основа для того, щоб зрозуміти. Оце те, що потрібно насамперед, це оцінка людського капіталу і оцінка інфраструктурного капіталу. Дякую. Ви слухали подкаст «Відбудова», в якому ми говоримо зі змінотворцями про те, як відбудовувати країну після перемоги. З нами сьогодні був Володимир Вахітов, він директор Інституту поведінкових досліджень American University Київ і також член експертної ради при Держстаті. З вами була Юлія Мінчева з Vox Україна. Цей подкаст ми створили за підтримки National Endowment for Democracy. Почуємось в наступних випусках, де будемо знову обговорювати, як відбудовувати країну. До зустрічі!